Кожний раз приходиш і дивишся, чи воно стоїть і чи воно ціле. Цьому будинку неподалік центру Полтави понад століття. Це батьківський дім патріарха Мстислава, українського державного та церковного діяча, а ще предстоятеля Української автокефальної православної церкви. Це пам'ятка історії місцевого значення. Цінним є саме та хата, в якій народився патріарх Мстислав, от саме з тими пошкодженнями, зі стертими дверима, з не дуже якісною фурнітурою на вікнах. Тобто все це, чого торкався патріарх. Нині в будівлі частково обвалився дах, а стіни та підлога поруйнувалися. Десяток років тому у приміщенні працював музей, каже протоієрей Олександр Горай. Тут знаходиться 4 кімнати і галерея. І в ось такій частинці прибудови, як галереї, знаходилась капличка, ми там служили служби, і розташовувалися експонати музею, це такі старовинні елементи українського побуту, одяг, багато рушників, меблі того часу, коли патріарх Мстислав був. За словами протоієрея, у будинку патріарха музей хочуть відновити, а для цього приміщення треба відреставрувати, каже архітекторка Оксана Білявська. Про знесення або демонтаж будівлі не може йти й мови. На початку це науково-проектна документація, яку треба виготовити. Щоб її можна було якісно виготовити, треба буде провести попередні дослідження. А це зрозуміло, і дослідження інженерів, конструкторів, можливо, гідрогеологічні дослідження, дослідження архітектурні, для того, щоб зрозуміти, в якому технічному стані знаходяться конструкції цієї хати, і потім уже випрацювати рішення для її порятунку. Профінансувати створення документів вирішили із бюджету Полтавської громади. Рішення про це наприкінці вересня підтримали депутати на сесії міськради. Мова йде про 200 тисяч для того, щоб виготовити науково-технічну документацію, проєкт реставрації будинку патріарха Мстислава. Документи нам покажуть, в якому стані знаходиться будівля і яким чином її можна відновлювати, скільки це буде коштувати. Частина будівлі знаходиться у власності релігійної громади архістратига Михаїла Харківсько-Полтавської єпархії ПЦУ. Це задня частина будівлі, а та, що виходить на фасад – це будівля знаходиться у власності міської ради, і ми орендуємо її у міста. І саме на цю частину, яка знаходиться у власності міста, і виділені кошти. Скільки часу потрібно на створення документації, поки невідомо, каже Юлія Городчаніна. Оголосити тендер зазвичай достатньо декількох тижнів, можливо, до місяця, тобто в будь-якому разі в цьому році це буде здійснено. А от питання вже виконання самих робіт, перше, це буде обов'язково прописано в умовах договору на виконання тендеру. І другий момент, то очевидно, що частину робіт можна виконати взиму, частину навесну вже. Степан Скрипник, більш відомий як патріарх Мстислав, народився у Полтаві 1898-го. Він був першим православним патріархом київським і всієї України, патріархом Української автокефальної православної церкви та учасником Української революції 1917-1920. Своє життя Степан Скрипник провів у кількох містах України та за кордоном, а помер 1993-го у Канаді. Йому було 95 років. Лілія Пархоменко та Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтава.